Добрий ранок. Ваша товариш завтра вже на роботі, тому що Борис сьогодні предупреждав, да, що я опаздую? Ну, звісно, ще вчора. Ще вчора, ну, да, що вийшло. Але я вчора хоч як захватилася. Я пол третього лягла, що ви хочете? Пол третього, 5:15 я встала. Я в шок. Я ж сьогодні подвір'я позамітала. Я, знаєте, я люблю поїхати, щоб була ідеальна чистота. Я вже казала, у мене домик, знаєте, він старенький. У мене немає плиточки, але у мене ідеальна чистота. Да, у мене все перекопано, перечищено. Ще жалко, що вікна не мила, бо сонце вийшло, подумають, що сусіди так думають, що я б на голову шла мої по подвір'я. Ну це ладно, любочки наші. Ми вам хочемо сказати добрий ранок. Добрий ранок. Позитивного настрою. Товариш реалізатор на 7 днів уїжджає в отпуск. Наступний ранок аж буде через неділю. Через неділю. Ну дивіться, ми придумали по заказам. Ви мені на вайбер пишете заказ, я даю Борису на номер телефона, і ви працюєте з Борисовною. Так що, любочки, всім мира і добра, хорошого настроєння, позитивного. Ми сьогодні получаємо дуже-дуже багато товарчика. Ну, зараз спочатку кава з вами. Давай, Борис, що ти відсокаєшся з нами? Ну, давай. Вона ж не візка, вона вже не сивій, візка. Сьогодні Вовка, скажи, Вовка, тобі дзвонить, що таке? Сонечко. Привіт, сонце. А ну, набери мені, каже Борису. Кажу, набираю. Привіт, сонце, каже. Ну, а що, не візку маю, займелася. І вона така вже впірилася, ділова. Ти опаздуєш, я тебе предупреждала, що таке брата свого проважає. Все, я виключаю. Мужа. Подожди, а, да, виключай, время вже. У нас для того, це для цього. Котенька, ну це рулетик. Любочки, добрий ранок. Ну, довгождана наша слоєчка. Слойний рай. Рай і слойний. А це що вона, чия вона? Сама любила. Я її так люблю. Я люблю її тонко нарізати і брати в ротик, розсмоктати, прожувати, і вона супер. Значить так, слоєчка стоїть 600 гривень за кілограм. Вона обалденно класна, чесно. Це, от, з усього-всього це моя сама любила. Потім не забувайте, що є такий сервілатик, його ціна 350 гривень за кілограм. Обалденно вкусна колбаса, чесно. Ви не дивіться, що вона стоїть 350 гривень. Допустим, а та 600, вона дуже вкусна. Це м'який сервілат. То твердий, це м'який. Асортимент колбаски у нас, звісно, Борис, на такого здалека його покажи. Ну тільки здалека, бо там треба порядки навести. А що тобі стидно? Покажи, яка ти хазяйка, покажи, яка ти в мене невістка. Я бачу, послухай, Борисовна, з тих пір, як ти почала мову брату строїти глазки, ти почала на безпорядки. Ти диви безпорядки. Зараз буде порядок. Не, я щось є, Борис, на мене хазяйка. Це я на камеру скажу, я б тобі скажу, я б тобі скажу, що я думаю. Рулетика, вийшло сьогодні 70 качалок. Я ж уїжджаю, переживаю за вас. Так що, любочки, колбаска є і все остальне є.